24 листопада 2004 року у нас було засідання вченої ради університету, де своїм рішенням було зазначено, що наш колектив не визнає результати виборів президента України і засуджує дії Центральної виборчої комісії. А також було зазначено, що наш колектив, студенти, викладачі і співробітники мають дотримуватись демократичних принципів і Конституції України. Згадуйте, ми цю акцію 1 грудня, коли студенти зібралися, тоді самого ранку ми вийшли, ходили, поки прикричали КПІ, вставай, шкарпетки одягайся, брався така велика колона на площі здань, і ми вийшли і пішли по автобусній смузі прямо до парку Шевченка. Ми ще тоді не знали, до чого це все призведе, але ми знали, до чого призведе, якщо ми не вийдемо. І це саме ті знакові події, які почали формувати нас як українців, як європейців, що ми рухаємось правильним шляхом до найкращого майбутнього.